Съемка пошел, да? Із цим усміхненим чоловіком ми познайомили вас тиждень тому. Звуть його Юрій. Він колишній технік-електромеханік. Колись працював на кондитерській фабриці. Тому під час тижня дорослого стажера вирішив спробувати себе у професії карамельє. Випала йому і робота з дітьми. Участвував на мастер-класах. Мастер-класи – це діткам показують, як робляться карамельні ізделі. Найскладніше мені вдавалося саме ліпити розочки. Юрій Іванович працював до 4 годин на день. Його графік регулював роботодавець. Не було ніяких умов, тобто ні часів роботи, ні оплати, ні дальнішого трудоустройства. Є ті, хто відпрацювали повний робочий, як би, не то що день, неділю, це 40 часів. Є ті, хто працювали по 2-3 часи. Декому стажування оплатили, а декому запропонували і постійну роботу. Є там кілька пропозицій від роботодавців для стажерів. Там порядка 2-3-4. Схожу пропозицію отримав і Юрій Іванович. Ми обмінялися телефонами, і вони шукають свої можливості, в яких я б мог би участвувати. Ніна Володимирівна також знайома глядачеві. Ще на початку проєкту вона висловила бажання працювати в торгівлі. До пенсії була інженеркою, а цього тижня продавала спідню білизну. У жінок має бути сюди прекрасна одежа, обувь, косметика і білье. Я поповнила свій слабарний запас масою цікавих названь, яких я ніколи раніше не знала. Скажімо, трусики бразильєна, бюстгальтер балконет. Також пані Ніна попрактикувалась у психології, бо, виявляється, існує 3 типи покупців і до кожного свій підхід. Є, значить, такі мрачні, вони приходять, вони все знають, їм нічого не треба советувати, вони все знають і все. Є, наоборот, які приходять, значить, смотрять, і от їм потрібно розказувати все. Є, які требують, щоб їм робили скидки. Прийшла дівчинка покупати купальник. І все їй не нравилось, все їй не нравилось. І потім ходить вона один наділа, а я так заглянула і говорю, вау, дійсно мама йде. І вона таки його купила. Але Ніна Володимирівна шкодує, що не всім жінкам така білизна по кишені. Бюстгальтер 6800, трусики 4,5. Мені б дуже хотілося, щоб хоча б 30% жінок могли ходити і покупати білье в таких магазинах. Стажування проходило і на 9 каналі. До нашого колективу приєдналася Лідія Володимирівна. Дебютувала на екрані у власний день народження. Журналістика дарує нові знайомства і занурює у тонкощі інших професій, зазначає стажерка. Особенно было интересно брать интервью у человека, который в этот момент что-то делает. Когда я брала интервью у карамельє, он делал карамель, и это было вот тоже вдвойне интересно. Якщо тижні дорослих стажерів у Дніпрі продовжаться, то пані Лідія готова пірнути і в інші професії. Заінтересувала флористика, обув. Я всю життя любила обув. Дуже багато, звісно, цікавих проєктів. І, звісно, хочеться ще кудись влізти, щось ще спробувати. Організатори кажуть, проєкт обов'язково продовжать, адже тиждень стажування пройшов добре. Тим паче вже є охочі, як роботодавці, так і потенційні стажери. Утім, наступного разу до участі запросять молодшу аудиторію. Хочемо більше звернути увагу на проблему трудоустройства людей 50+. Але нашій стажерці пані Лідії підбивати підсумки проєкту ще зарано. В силу некоторых нюансов моя стажировка еще не окончилась, поэтому до окончания этой недели все еще будет впереди. Я Лидия Сбитенкова. Со мной были Юлия Бублик и Александр Наумов. Новости 9 канала.